все это время большой и сплоченный коллектив нашей программы вдохновенно работал, даже скорее жил этим проектом, для того, чтобы вы, дорогие телезрители, могли наслаждаться интересными и полезными историями каждое будничное утро. И сегодня у вас будет уникальная возможность увидеть прекрасную половину команды Lady Land, которая подарит вам замечательное предновогоднее настроение. Дорогі леді, вітаємо вас! Ми нарешті раді з вами познайомитись. Сьогодні ми подаруємо вам чарівний новорічний настрій. І спеціально для вас ми приготуємо смачну новорічну ялинку. Для такого новорічного деревця дівчата підготували смачні інгредієнти – моркву, яблуко, полуницю, ківі, виноград і авокадо. А також зубочистки. Заінтриговані? Ми теж, здається, ці леді приготують нам щось дійсно особливе. Спочатку вони зробили отвір у яблучку, який за розміром ідеально підходить до моркви. З неї дівчата лаштують стовбур для майбутньої красуні, прикріпляючи зубочистки до основи. А ось вони нарізають фрукти гарними шматочками. Мабуть, будуть нанизувати їх на імпровізовані гілочки. Так і є. До речі, виходить зовсім непогано. Та одного лише деревця юним господиням стало замало. Тож вони вирішили ще й прикрасити кулінарною мастикою завбачливо приготовлені тістечка. А це неабиякий простір для експериментів, адже з такого благодатного матеріалу можна виліпити будь-яку фантазію. Що, власне, дівчата і зробили, прилаштувавши до своєї ялинки оригінальну зірочку. Здається, креативу цим леді не позичати. Ось тільки їх деревце чомусь дуже схоже на пізанську вежу. Ой, здається, катастрофи уникнути не вдалося. Та панянок це зовсім не засмутило, навіть навпаки. Що ж, дівчата, ваша солодка новорічна красуня ані трохи не зіпсувалась. А тому стане гарною прикрасою для святкового столу. Що вже й казати, молодці, постарались на славу. Ось така казкова ялинка у нас вийшла. Ми бажаємо вам гарних новорічних свят. Залишайтеся з нами. Дивіться, Lady Land. Помните, что чем больше людей вы поздравите, тем больше удачи вас ждет в будущем. Будьте щедры на подарки, угощайте, желайте всем счастливого Нового года. И обязательно дарите окружающим свою улыбку. С вами была программа Lady Land, и я ее ведущая Женя Власова. Увидимся завтра.